законопроекту. Прошу наступний слайд. Які стосуються кількох сфер життя, і перша сфера – це є вибори. Це питання не можна відкладати до наступних парламентських виборів. Якщо не ухвалити зміни до законодавства зараз, то за таким самим недолугим законом, яким обирається чинна поточна Верховна Рада 8-го скликання, за таким самим недолугим має шанс обратися і наступна. Тому ми всі чітко уявляємо, які зміни потрібні для закону про вибори. Це пропорційна система з відкритими регіональними списками. Це прозоре фінансування політичних партій, а також виборчих кампаній. А також це є зниження прохідного бар'єру. Ці всі речі вже давно обговорені громадянським суспільством. Наразі немає конкретного тексту, в якому вони всі викладені. Але цей текст невелика біда підготувати, він буде обов'язково підготовлений спільно з експертами в перший місяць роботи Верховної Ради, і ми закликаємо його ухвалити. Закон про вибори місцеві. Він також є надто важливим прямо зараз, тому що місцеві вибори відбуваються вже через рік. Якщо ми відтягнемо це питання знову ж таки до місцевих виборів, ми ризикуємо отримати недолугий закон. Що є важливим на місцевих виборах? По-перше, це можливість голосувати за окремих кандидатів, також голосувати та висувати списки незалежних кандидатів. Мери великих міст, вибори у два тури для них, прозоре фінансування виборчих кампаній на місцевих виборах, а також усунення переваг парламентських партій у формуванні комісій на місцевих виборах. Наступний слайд, будь ласка. Публічна адміністрація. Ми пропонуємо три конкретні закони, які допоможуть зробити зміни в цій сфері. Це закон про кабінет міністрів, про центральні органи виконавчої влади та про державну службу. Загальна мета цих законопроєктів – перше їх покликання – це відділити політиків та їх патронатні служби від державних службовців. Наступне – це створити інститут повноцінних керівників секретаря, керівників апаратів міністерств, для того, щоб забезпечити інституційну пам'ять. Інші центральні органи виконавчої влади, держагенції, служби повинні стати адміністративними органами, які не формують державну політику. А також неупереджений конкурсний добір і підвищення оплати праці державних службовців – це є топ-пріоритети в адміністративній реформі. Наступний слайд, будь ласка. Конституція. Ми всі розуміємо, що це питання широкого суспільного консенсусу. Разом з тим, є невідкладні речі, які можна робити без цілого переписання Конституції. Це зміни в децентралізації, в питаннях правосуддя та прокуратури. Стосовно децентралізації, дуже важливим є зафіксувати розподіл повноважень між органами місцевого самоврядування та місцевими державними адміністраціями. Цей конфлікт інтересів призводить до безлічі конфліктів на місцях. Також в питаннях правосуддя – це незалежність і деполітизація судової системи. Президент і Верховна Рада повинні бути усунені в першу чергу від формування суддівського корпусу. Другий елемент – ми пропонуємо створити новий вищий судовий орган – це Вища Рада Судівництва, яка поєднає в собі функції Вищої Ради Юстиції та Вищої Політкомісії. В той же час вона не міститиме представників від президента, а також представників від парламентських фракцій. Стосовно прокуратури, цю статтю із Конституції потрібно видалити взагалі за рекомендаціями Ради Європи. Вони на цьому наполягають вже не перший рік. І трансляція де було. Діяльність прокуратури в сфері їх повноважень повинна бути обмежена кримінальною юстицією. Наступний слайд, будь ласка. Економіка. Яких змін вона потребує? І в першу чергу це дерегуляції. Ми всі розуміємо, що надмірне втручання держави в справи бізнесу це є результатом цього, є та страшенна корупція, з якою ми боролися, в тому числі і на Майдані. І в першу чергу законопроект 4334А, він скорочує понад 90 регуляторних актів і дозволяє дихати бізнесу трошечки вільніше. Також зменшує бюджетні витрати на бюрократичний апарат і гарантує захист державою безпеки споживачів та права власності. Разом з тим існують базові європейські стандарти та регламенти, які регулюють безпечність товарів і послуг. І досі в Україні існують такі абсурдні речі, як державне регулювання довжини носика чайника, також його кольору, довжини кроку у профнастилі. Ці речі бізнес може регулювати самостійно. Він це робить у всьому світі. Давайте дозволимо робити це і українському бізнесу. Від цього він отримає можливість швидше вийти на ринки Європейського Союзу і отримати справжню користь від зони вільної торгівлі, яку ми з таким важким так важко підписували і імплементовували. І прошу наступний слайд. Це
справедливість і правозахист – три надто важливі теми. Закон про судоустрій і статус судді. Коротко я вже сказав про конституційні зміни в цій сфері. Також законопроектом передбачається скорочення кількості заступників суддів, тобто заступників голів суддів, тобто адміністративних посад. В малих судах ця посада повинна зникнути взагалі. У великих судах потрібно скоротити кількість заступників голів. Також ліквідація окремих господарських судів, які дублюють просто функції судів цивільної юрисдикції. Це зайве витрачання бюджетних коштів. Законопроект 2012А про відкритість використання публічних коштів – це можливість в онлайні переглядати витрати державних органів, також комунальних і державних підприємств, пенсійного фонду і органів місцевого самоврядування також. Це є величезний крок вперед для всього громадянського суспільства, для міжнародних організацій в плані контролю ефективності використання бюджетних коштів. І останній законопроект, про який я скажу, перепрошую, поверніть, будь ласка, слайд, це реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Органи виконавчої влади повинні перестати бути засновниками друкованих ЗМІ. Насправді, в цій сфері ми вже здійснили перший крок до усунення держави від втручання в політику ЗМІ. Це було суспільне мовлення, закон про суспільне мовлення, який забезпечує перехід від державного мовлення до суспільного на телебаченні і радіо. Це саме потрібно здійснити також і для друкованих видань. Це коротко було про 11 законопроєктів, які реалізаційний пакет реформ бачить як першого місяця роботи Верховної Ради. Ви також їх маєте в дорожній карті реформ. Будемо дякувати вам за співпрацю, якщо вона є виставлена. Хотіла би анонсувати виступ Тураба Аласані про медіареформу. Він вже є в нашому залі. Цього немає в тих програмах, які вам роздали. А поки що пишемо всіма. Вся влада в цій країні опиниться в руках партій, які були на Майдані. І президент, і уряд, і парламент. Після виборів у політиків не залишиться більше відмазки, що якісь там бюрократичні перепони нам заважають здійснювати реформи. Зараз напряму в ми вважаємо, що після виборів має запрацювати конвейер реформи.